Виставку світлин та плакатів, присвячену 33-й річниці Незалежності України, підготували та розгорнули в середмісті Хмельницького працівники двох музеїв обласного центру – музею-студію фотомистецтва та музею історії міста Хмельницький, розповідає директорка музею історії Хмельницького Галина Барабаш. У своїй виставці ми хочемо показати, як зміцнювалася і формувалася наша державна незалежність. Тобто ми показали події, які передували проголошенню Дню Незалежності, це утворення Народного руху України, певні події також протестного характеру, як революція на граніті, всі події, які були після проголошення Незалежності України. За її словами, прагнули відібрати значущі для новітньої історії України події, а також створили куточок становлення державності, коли українці мали державну незалежність та коли її втрачали. Директор музею студії фотомистецтва Віталій Савін розповідає, усі експонати створили працівники музеїв своїми силами із матеріалів своїх фондів. Це світлини, які знаходяться в фондах нашого музею, які раніше експонувалися в нашому музеї, також на інших виставах в нашому місті, а також по всій Україні. Це одноденна виставка з 9 ранку до 17 години ночі.